Доки весь світ бореться з коронавірусом, їх повільно вбиває хвороба – акромегалія. Це рідкісна недуга, яка починається з крихітної пухлини в гіпофізі. Організм починає виробляти забагато гормону росту, через це спотворюється зовнішність. За світовою статистикою, на мільйон людей припадає до сотні таких хворих. В Україні, за даними профільної пацієнтської організації, трохи більше 800 таких пацієнтів. Їх можна лікувати до одужання, але одна ін'єкція – це десятки, навіть сотні тисяч гривень. За законом мала би купувати держава, але нині хворі ліків не отримують. І карантин ситуацію загострив. Музична школа, актова зала. Наталя грає перед порожніми кріслами. Вона вчителька. Та щоб брати до рук скрипку, навчати дітей і загалом жити, їй потрібні дорогі препарати. У жінки – рідкісна хвороба. Діагноз – акромегалія. Це слово почала вперше за 20 років тому. Тоді почала раптово сліпнути, мучив нестерпний головний біль. Мені сказали, що потрібно оперуватися. Акромегалія починається з малесенької пухлини в гіпофізі. Організм виробляє надлишковий гормон росту. Ростуть кінцівки, збільшується розмір взуття, змінюються риси обличчя. Хвороба, яку видно, кажуть про неї ендокринологи. Та пацієнти помічають зміни занадто пізно. Два пацієнти у мене, вони водії вантажівок, дальнобійники. У них великі руки, у них розвивається ця пухлина. Він думає, ну тому що я кручу руля, то в мене такі руки, бо це навантаження. І вони не зверталися. І зверталися вже, коли інші лікарі сказали, хлопче, то у вас пухлина гіпофізи. Наталі зробили дві операції і опромінення, та хвороба повернулася. Зараз їй потрібні регулярні ін'єкції. Одна, як кілька вчительських зарплат. 133 тисячі гривень. Это нужно колоть или раз 28 дней, или раз 56 дней. Ліками мала б забезпечувати держава, однак... Центральної програми як немає, МОЗ її і не створює, да? Так і немає. На регіональному рівні як не закуповувалися препарати, так і не закуповуються. Державні кошти цьогоріч передбачені лише для пацієнтів з трьома рідкісними захворюваннями. Ще 10 напрямів мають профінансувати міжнародні фонди. Усього ж у списку орфанних, тобто рідкісних хвороб, зо 300 найменувань. І дехто з депутатів вважає, це забагато. Цей перелік настільки великий, що цього зробити держава просто не може. Надія пацієнтів на місцеві бюджети. Та в Харкові, де живе Наталя, уже 5 років немає профільної міської програми. Наш департамент охраны здоровья ссылается на то, что противоречия в законодательстве происходят, что есть бюджеты не полностью финансируются. А на Київщині гроші на медикаменти не лише знайшли, а ще й взялися вирахувати економічну доцільність інших методів лікування, щоб вкладати кошти не в те, що дешевше, а в те, що дієвіше. Якщо оцінка медичних технологій покаже нам економічну ефективність лікування іншим методом, ніж препарати, то ми розглянемо це питання. Та це вже після карантину. Наразі ж пацієнти навіть не можуть потрапити до профільних лікарів. Поліклініки закриті, амбулаторії закриті. У мене є пацієнтка, яку, наприклад, зараз треба там терміново оперувати. Я дзвоню Феофанію. Феофанія на карантині. Скільки українців хворіють на акромегалію, офіційних даних немає. Як і протоколів лікування, якими мають керуватися медики. Ми ці міжнародні протоколи переклали на українську мову. Їх опублікували в фахових виданнях, але надалі це діло нікуди не пішло, на жаль. Я один не можу нічого зробити для того, щоб цей каміння це зворушити з місця. Зрушення в МОЗ ще тільки обіцяють. До кінця червня там хочуть розробити національну стратегію профілактики, діагностики та лікування рідкісних захворювань. Правда, фінансування все ще під питанням, тож Наталя та інші пацієнти викручуються як можуть. Кому-то родственники помогают, но это единицы. Большинство людей вообще просто не лечится. За даними пацієнтської організації, в Україні зареєстровано понад 800 хворих на акромегалію. За розрахунками експертів, ще вдвічі більше про свою недугу поки що не знають. Поліна Спасенко, Марія Малевська, Олександр Бринза, Юрій Грідовкін. Програма «Вікна», СТБ.